сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Велика українська хода прапорів у Вишневому. Знані християнські гурти потішили вишнівчан запальними хітами. Діти та батьки з південного масиву міста взяли участь у надзвичайному дефіле. 29 липня Вишневе долучилося до великої української ходи прапорів, яка крокує Україну з 2014 року. Мета цієї акції – вшанувати героїв Майдану та АТО, об'єднання всіх людей в прагненні до миру. Близько 600 метрів стягів, зібраних з усіх міст України, бойових бригад та підрозділів, які захищають нашу країну на сході, розвісили біля фонтану та в сквері центральної частини міста. Відбулася і виставка шевронів бойових підрозділів. Навіть негода не завадила організаторам провести заплановані захід, в якому взяли участь діти. Вони малювали малюнки, а всі бажаючі змогли написати листи та побажання нашим захисникам на фронт. Цей захід об'єднує не тільки людей з усіх куточків нашої держави, він об'єднує нас в головному прагненні – досягненні миру. Моя боротьба за нову вільну мирну Україну розпочалася 10 грудня 2013 року з Майдану Незалежності, де я пройшла весь Майдан в славі жіночої сили. Пронести дух патріотизму, вшанувати пам'ять героїв Майдану, героїв російсько-української війни від міста до міста, від бригад до батальйонів, поєднати прапори, на яких люди пишуть свої думки, щоб силою думки, віри і молитви зупинити ту чуму, яка прийшла на нашу святу українську землю. Бо думка і слово – це сама сильна зброя Всесвіту. Чим більше світлих людей буде сконцентроване на світлих мріях, тим скоріше ми переможемо у ворогах. 14 вересня біля стін Верховної Ради України відбудеться заключна акція. Організатори розгорнуть прапори, зібрані за часи проведення акції. До численної колекції прапорів додався і стяг міста Вишневого. Його передав заступник міського голови Вишневого Георгій Майсурадзе. Він, зокрема, привітав організаторів акції у нашому місті, відзначивши. Місто Вишневе з гордістю приймає цю акцію, цю велику українську ходу прапорів. Нам дуже приємно, що ми долучилися до цього ланцюжка з усієї України. І тому хочемо висловити велику подяку від міського голови Іллі Дікова, від всієї громади нашого міста, пані Катерині, за таку без переменшення світле починання. Хочемо побажати нам всім здоров'я, сил і нашій країні миру тільки через перемогу. Прапор Вишневого з підписами та добрими побажаннями від вишнівчан для наших захисників відправився подорожувати Україною. Вишневе вразило закордонних музикантів, а вишнівчани, в свою чергу, були вражені їхніми виступами. Християнська група з Амстердаму, НЛМ і білоруська група Нутекі, які здійснюють музичний тур по містах України, виступили з концертним шоу у центрі нашого міста в неділю 30 липня. Організатор туру і один із засновників молодіжного руху – платформа «Стейгер Юніон». У нашому місті їхні виступи організував пастор церкви Спасіння Юрій Бабинець. На концерт, що відбувався в центрі Вишневого, зібралася велика кількість слухачів, особливо молоді, яка була в захваті від вражаючого, яскравого, експресивного виступу гуртів. Журналісти познайомилися з учасниками заходу в приміщенні кафе «Церкви Спасіння». НЛМ або No Longer Music – це інтернаціональна музична група, заснована в 1985 році Девідом Пірсом. У 1987 році вже мала два власних альбоми, побувала на гастролях в різних країнах світу. Група – постійний учасник відомих європейських фестивалів «Slot Art Festival», «Woodstock» та інші. Команда грає панк-рок і доносить слухачам християнські цінності через музику. Історія білоруської групи Нутекі розпочалася з двох друзів Михайла і Кирила, які створювали власні пісні і виконували їх під гітару. Згодом вони приєдналися до групи Кіфа. Молоді люди завзято займалися музикою, досконалювали свою майстерність. І перший успіх прийшов до них у 2008 році, коли вони посіли перше місце на фестивалі «Призваний бути першим». Хоча їм тоді було лише по 16-18 років. Після цього вони відправилися в свій перший тур країнами СНД. Згодом, переїхавши до Москви, змінили назву групи на Нутекі. Музиканти виступали на різних заходах у Москві, Мінську, Києві, писали нові пісні, в тому числі «Скло душі», котра стала візитівкою групи і принесла їй велику популярність. Зокрема, тричі група брала участь у національних відборах білоруських виконавців на конкурс Євробачення, посідаючи 2, 5 і 9 місця та постійно займали високі місця в різних рейтингах. Нинішні концерти Нутекі – це справжній шоу. З 26 липня по 10
30 серпня цього року групи здійснюють тур по 11 українських містах: Ужгород, Чернівці, Житомир, Вишневе, Полтава, Павлоград, Каховка, Нікополь, Херсон, Нова Каховка і завершить поїздку в Одесі. Потім вони поїдуть в Молдову. В Україні вони вже встигли побувати в Ужгороді, Чернівцях і Житомирі. Як виявилося, група НЛМ заїхала в Україну в рамках світового туру. До цього вони були у Франції, Польщі, Німеччині, Угорщині, Албанії. Ми привезли пісні з нової нашої програми, з нашого нового альбому «Нашлись і потерялись». А група «No Longer Music» привезла от то театральне шоу, яке було показано, як боротьба між добром і злом. Ми познайомились з групою «No Longer Music», в частності з Девідом, 2,5 роки назад. Ми поняли, що у нас похожі цінності, похоже видіння, похожа ціль – це говорити з молодежою о том, що ми вважаємо важливим, розказувати їм о вірі в Бога, говорити з ними о жизненно важных вещах, по нашему мнению. И мы поняли, что у нас так много общего и решили двигаться вместе. Про свой проект рассказали и музыканты из Нидерландов. Well, we started in Amsterdam, in Holland. Мы начали наш проект в Амстердаме. In Amsterdam is a place where there's a lot of big empty churches. А в Амстердамі це город, в якому много пустих церквей. And many people have the idea that God is just an empty dead thing. І у многих людей сложилась тільки одна ідея, що Бог це щось мертве. And they have this negative idea about him. And but I felt like they needed to know the truth that God is not some dead empty religion, but he's someone who cares about us. Ну я считала і вірю, що вони должны были узнать правду о том, что Бог не мертв. And that people needed to see that Jesus wasn't just a piece of jewelry that you wear around your neck, but someone who's alive and who can help us. And I think many people have this spiritual hunger. They know that there's more to life than just getting old and dying. І я думаю, що у многих людей существує некая духовна жажда о том, що вони не хочуть просто жити і умереть без. And they try to find answers in a lot of different things that don't really give answers. Я не пытаюсь найти ответы на свои вопросы в разных глупых вещах, которые не дают им ответы. And so our passion is to show people that there is an answer, like the name of our tour is No More Lies. И мы хотим дать им такую надежду, что есть страсть, есть надежда. Например, название нашего тура — Нет больше лжи. And I think it's time to stop believing the lie that our lives are not important, that we're an accident, that the things we feel doesn't matter. This is a lie, and it's not how God sees us. Наша жизнь, она имеет значение, и что нам говорят, что то, что ты чувствуешь, не имеет значения, это ложь, и нам нужно прекращать в это верить. And this is what we want people to understand. И это то, что мы хотим, чтобы наши люди, они поняли. Many changed lives, many. Многие жизни были изменены. In the place where we played before last night, we saw someone with a broken hand. They were completely healed. И даже на прошлом концерте мы видели человека, который пришел с сломанной рукой в гипсе, и его рука была исцелена. People who were without hope find hope. И люди, у которых не было надежды, они обретали ее. People were searching and saying, God, if you're real, I want to know. And then they came and they discovered that God was real and that he did care about them. Люди, которые задавались вопросом, Бог, есть ли ты, реален ли ты, приходили на концерт и обнаруживали, что он реален. And it's because of that I feel so motivated to do this, because I see not only in my own life, but all everywhere we go, evidences of this. И из-за того, что я вижу такие вот случаи, я понимаю, что мы должны это делать, потому что такие вот истории, они повсюду, куда мы отправляемся. The answers for today, what's the point? Если бы он не мог ответить на мои вопросы сегодня, в чем тогда весь смысл? Відповідаючи на запитання журналістів, чи в нього є певний досвід, Девід сказав, що у нього були батьки з церкви. Але для нього Бог була лише ідея, але не реальне життя. Потім він прийшов до такого періоду, коли в нього з'явилася реальна потреба дізнатися правду, чи Бог існує. І тоді він став дізнаватися про Бога, звертатися до нього. And that's when everything changed in my life. З того моменту все в моїй житті змінилося. And that it's really God and who Jesus is that makes you free, and you start to become alive. You really start to experience what life is all about. І тільки Бог і Ісус, Він освобождає тебе, і благодаря їм ти можеш пережити, що на самом деле означає жити. Well, first of all, it's a real honor for me and for New Techie to be in this beautiful city. Прежде всего хочется сказать, что для нас большая честь, для нашей группы и для New Techie быть в вашем городе. And we felt really looked after. We were so impressed with the way things were organized here.
были действительно впечатлены организацией и гостеприимством, которое нам оказали. The way the police and everyone, they were so helpful. It was really great to play here. Власти, полиция, они оказывали нам помощь, и мы очень благодарны. And I would say to if you're looking for truth, if you want to know if there's a point to your life, there you don't have to look anymore. И я хочу сказать, что если вы искали момент истины, вы искали истину и ждали момента, то вам не нужно его больше ждать. And that God is real. He's a good father who loves us, who doesn't abandon us. И что Бог, он реален, и он добрый отец, который не жестокий. And I would challenge everyone who's watching this to say, Jesus, if you're real, I want to know. Show me. Я хотел бросить вызов всем тем, кто будет смотреть это, что если ты хочешь узнать Иисуса, задай ему вопрос, скажи: Бог, если ты реален, проявись. And I'm confident that He will. И я убежден, что Он проявится. And I'm just thankful that we could be in this beautiful city. І я очень благодарен за те, що ми можемо бути в вашому місті. Кілька слів про музичних гостей Вишневого розповів лідер молодіжного об'єднання Real Life. Група Нутеки і також Девід і Валера. Хочу сказати, що в них дуже відкриті серця. І хочу сказати, це вони роблять не за якоїсь вигоди. Вони це роблять безкоштовно. Насправді вони безкоштовно приїхали. Ми не платили, щоб вони приїхали. Девіду, якщо я не помиляю, 63 роки. І знаєте, в такі, я хочу, коли я виросту, бути таким, як він. Таким бодрим і реально служити іншим людям. Іду на бал. Під такою назвою 30 липня відбулося надзвичайне свято дефіле. У ньому взяли участь діти та батьки з південного масиву міста. Улюблена дитяча організація «Капітушка» традиційно проводить свята вихідного дня літнього сезону. У сонячний вихідний день площа південної сторони міста зустрічала справжніх принців та принцес, королів та королев. Глядачі були в захваті від побаченого. Такої кількості учасників ніхто не очікував, зазначають щасливі організатори. В цьому році ми почали проводити заходи трошки пізніше, по технічних причинах. Дякуючи КПМГ, нам підключення вже зроблено. І тепер кожного разу, коли ми хочемо провести якийсь захід, організацію, то спеціалісти, електрики приходять на місце і підключають, роблять нам під електропідключення. 30 липня організація провела дефіле «Іду на бал». Дуже багато дівчаток, які підходили до нас і казали, от хочеться щось таке гарне, яскраво, цікаво. Ми побігаємо, граємося, там різні ігри, а хотілося щось таке надзвичайно святкового. Тому цього разу дефіле у нас було незвичайне, а у нас було дефіле, тобто бал королев, королів, принцес і принців південного масиву. Основною атрибутикою цього костюму, звичайно, для королів і королів, є корона. З коронами, в гарних ошатних одягах. Стояло таке завдання, щоб обов'язково це була, як завжди, робота або ручна праця, корона зроблена, або якісь елементи ручної праці. Основна ціль громадської організації «Капітушки», взагалі цих свят, це хороші традиційні сімейні свята, щоб діти з батьками могли гарно провести разом час. Пані Оксана каже, організатори здивувалися такій кількості красивого одягу, оригінальних крон, які виготовили діти разом з батьками. Тому ми ще з ними вчили полонез. Діти, кожну принцесу королівну ми називали, і королями називали окремо. І було цікаво, коли крім цих 33 учасників, була повна площа батьків, тата, мама, дідусі, бабусі, а ще друзі, подружки, знайомі, прохожі. І це був, треба було дивитись на кожну королівну, коли її називали, коли в неї було своє ім'я, коли вона проходила полонезом червоною доріжкою, і її аплодували, на неї всі дивилися. Це справжній зірковий час. Крім цього, на дітей чекали конкурси, розваги, бальні танці. На кожного, звичайно, в кінці свята чекав подарунок від улюбленої організації «Капітошка». Свято вдалося. Після цього діти прийшли, сказали, хочемо ще, хочемо ще, хочемо ще. І тепер у нас наступної неділі новий захід. У нас буде, бачили, як вручають Оскари? Ну, то Оскари, а в нас буде Капітоскар. Цього разу у нас діти повинні прийти в ошатних надзвичайній одязі. Так, як приходять на Оскари, це повинно щось бути надзвичайне. Це знову буде красна доріжка, будуть фотографи, фотозона. І де діти зможуть отримати Оскар, капіт Оскара. Але не просто так, а за те, що вони зірки. Вони повинні доказати нам, що вони є зірками. Я думаю, свято продовжується. Дуже приємно було те, що багато батьків підійшли і подякували. Дяка батьків, радість дітей, гарний настрій. Я думаю, це найкраще. Краща оплата за наш труд.